Де і коли дивитися матч Україна, Словаччина, НВ розповідає все, що потрібно знати, бажаючим стежити за товариським матчем між збірними України та Словаччини. Товариський поєдинок Україна, Словаччина відбудеться завтра. 10 листопада о 20.00 за київським часом на стадіоні Арена Львів у Львові пряму трансляцію матчу покажуть телеканали Україна та Футбол. 2 НВ проведе онлайн-трансляцію гри та подій навколо неї. Починаючи з 1930, що потрібно про збірну України напередодні матчу, не змогла пробитися до фінальної частини чемпіонату світу-2018. У своїй відбірковій групі ЧС 2018 посіла третє місце слідом за Ісландією та Хорватією, але опинилася вище Туреччини. Фінляндії та Косово програла в чотирьох попередніх матчах із семи при трьох перемогах, що потрібно знати про збірну Словаччини напередодні матчу, не зуміла потрапити до фінальної частини Чемпіонату світу-2018, ставши гіршою командою серед претендентів на плей-офф кваліфікації. У своїй відбірковій групі ЧС 2018 зайняла друге місце слідом за командою Англії. Але опинилася вище Шотландії, Словенії, Литви та Мальти. Перемогла в чотирьох із шести попередніх матчів при двох поразках. Орієнтовні склади: Україна, П'ятов, Будко, Хачеріді, Кучер, Соболь, Ротань, Андрієвський, Марлос, Малиновський, Коноплянка, Ярмоленко, Словаччина, Дубравка, Пекарік, Шкртел, Шкриняр, Губочан, Лоботка, Руснак, Дуда, Хамшик. Мак Меніць, раніше наставник збірної України Андрій Шевченко, зазначив, що готовий спробувати поставити когось із новачків у стартовий склад і має намір використати всі заміни за матеріалами сайту Ньюс.